Відповідно, хотіли вас розпитати, що зараз відбувається на Авдіївському напрямку. Кажуть, що ситуація просто надзвичайно складна. Так, ситуація дійсно складна, важка і важко контрольована. Ворог обмінює наші метри нашої української землі, наклав своїх бійців, своїх солдатів на техніку. Він грає в таку гру собі, що незважаючи на втрати, головне просування. Тобто дійсно втрати ворога серйозні в живій силі, в техніці, в танках, в бронетехніці, але він має певне просування локальне. Працює тут як і жива сила, так я таки розумію, десь якісь спецпризначенці зайшли, тому що працюють точно, працюють деколи дуже виважено, і їх важко знайти, вичислити, навіть масово там завдаючи удару по ним. Тобто зараз дійсно ситуація в Авдіївці загострюється, дійсно ворог несе серйозні втрати, але це його не зупиняє. Вони, ще раз повторюсь, обмінюють метри, якісь там сантиметри нашої землі на свої колосальні втрати. Ну, така тактика для кацапнів, вона звична. Жертвувати своїми солдатами, жертвувати своєю технікою заради якихось локальних чи напівлокальних успіхів. І це фантастичне бажання оточити Авдіївку. Воно рухає їхнім керівництвом і, незважаючи на втрати, зуміти оточити Авдіївку. Звичайно, величезна кількість боєкомплектів викидає ворог як по позиціях, так і по місту. Величезна кількість ракетних ударів, авіаударів, танк працює, і навіть загиблі є, звичайно, і серед цивільних. Тому величезна кількість БК і атак на Авдіївку щоденно. Пане Максиме, наскільки активно ворог намагається оточувати населений пункт? Були такі повідомлення, і де він найбільш інтенсивно тисне? На півночі чи все-таки з півдня? Вони інтенсивно тиснуть з обох боків. Карта ця приблизно відповідає дійсності. Відповідно, вони тиснуть як з тої сторони. Все залежить від успіхів, де їм вдається просуватись. Звичайно, успіх залежить від тих бійців кацапської армії, від їхнього професіоналізму і від кількості БК, яке викидають на тому напрямку. Буває, що вони получать по зубах на південному, лізуть з північного напрямку. Тобто там, де можуть розвинути успіх. Звичайно, успіх вони розвивають завдяки хвилям атак, тобто там м'ясо, яке йде для того, щоб вивчити, де в нас вогневі позиції. І там за спинами стоять дійсно, напевно, вже професіонали, які спецпризначені, які оперативно і точно намагаються погасити наші вогневі рубежі. Але хочу сказати, що слава Богу, наша арта і наші танки також діють достатньо вдало. І вони мусять платити досить велику ціну за це просування, яке вони мають. Але тиснуть з обох боків. Ну, власне, Олексій Дмитрашківський, речник Таврійського напрямку, полковник, заявив, що ворог намагається, коли ворог намагається оточити Авдіївку, він перекидає все, що в нього є. Однак, цитую Дмитрашківського, хочу сказати, що не все так добре у ворога, які атакують на цьому напрямку. Минулої доби ворог втратив близько 3 рот особового складу. За словами представника сил оборони, штурми Авдіївки є однотипними та передбачувані. Росіяни атакують з однієї тієї ж посадки. Пане майоре, якщо можна трішки більше про ворожу тактику у спробах оточити Авдіївку. Ну, щодо втрат, я підтверджую пана полковника, навіть деякою заспіваємо, скажімо так, певні слова поваги. Людина теж дуже з самого початку, з 14 року, його дані відповідають дійсності. Те, що я казав, ворог обмінює живу силу, і в тому числі і техніку, тому що забули сказати, що ворог втрачає і техніку, в тому числі і танки на цьому напрямку. Зовсім недавно був дуже чудовий постріл з «Жавеліна», як загорівся тут танчик їхній. Ну, це таке, втрати вони мають. Також
Вони достатньо сильно б'ють ракетними обстрілами. У вас були відеонавіска. Це якраз удари з ракет, які приносять величезне руйнування в містах. Тактика, вона не однотипна. Якби вони атакували там з одної посадки, то, наприклад, така система, як Великий Брат, ми називаємо, або Три Сімьорки, вже б давно ту посадку спалила разом з цими недовоєнами або з цими зайдами, які сюди прийшли. Насправді ворог використовує декілька тактик, і за весь цей час на Авдіївці він використовував багато тактик наступу: нічна атака піхоти і бронігрупи із прикриттям танка, із прикриттям авіації, звичайно, ракетних ударів. Він все це робив. Єдине, що мужність і досвід наших воїнів, всі ці атаки знищуються. І вони відбиваються. Звичайно, де-не-де, як ви бачите, вже з локальними успіхами наших зайд. Але вони відбиваються нашими збройними силами, нашими захисниками достатньо вдало. Тому я десь чомусь, мабуть, заперечу про однотипність. Єдина однотипність військ Кацапі в тому, що вони утилізують свої збройні сили. В цьому є однотипність. Я думаю, в цьому якась політична, економічна, якась є підґрунтя того, що вони так утилізують своїх військових, щоб, можливо, знаєте, зарплата прийшла 28 числа, відіслали там своїх зайд, вони загинули, командир собі забрав зарплату. Тому я думаю, що їхні командири абсолютно не цінують живу силу і так відправляють на обої. Можливо, кремлівська влада знищує кримінальний елемент, бо боїться, що він буде захоплювати владу. Можливо, це проблеми вирішуються зі своїми малими народами, присилаючи сюди бурятів, татар і всіх інших, щоб під час закінчення цієї війни ці народи не піднімали повстання, а були вирізані тут українцями. Ну, я по однотипність лише погоджуюсь, що ворог однотипно кладе свою техніку і однотипно кладе свою живу силу. Для чого вони це роблять? Ну, це таке розгалужене питання, мабуть, не одного інтерв'ю. Пане майоре, ще хотіли наостанок вас розпитати про ситуацію з ворожою технікою. Наскільки вони активно використовують танки, зокрема? Ну так, зокрема, я вже вам казав, що зовсім недавно, буквально день тому, наші захисники знищили тут танк абсолютно чудовим пострілом з джавеліна. Використовують вони техніку достатньо в великих об'ємах, роблять такі наступи бронігруп. Звичайно, всі ці тактики до першого попадання, тобто виїжджає декілька БЕХ, танк, і вони намагаються цими великою кількістю техніки, скажімо так, налякати наших захисників. Але наші збройні сили і всі передані сили, які зараз обороняють Авдіївку, точно знають, що це до першого постолу. Валиш першу БЕХу, і всі остальні згадують, що вони хочуть жити і починають відступати. Тому в цій тактиці, знаєте, є тільки одне. Якщо ми злякаємося, тоді вони зайдуть цими бронетехнікою, да, і тоді це буде величезна проблема. Але за всі ці часи, зазвичай, перша беха горіла, і в паніці Кацап'йо починало їздити взад-вперед, попадаючи ще на якусь міну, і так ця вся атака захлиналася. Але, знову ж таки, масовість є, вона достатньо велика, і тому через масовість техніки і живої сили їм вдається здобувати оці локальні успіхи. Але я вас запевняю, ми боремося достатньо серйозно з ними, наші побратими достатньо серйозно їх знищують, але от все-таки є певна масовість, яка їм дозволяє просуватися от на ці метри української землі.